після зимових канікул знову за шкільні парти. На Прикарпатті навчальні заклади відновлюють освітній процес. Наразі шкільні уроки вже розпочалися майже у всіх закладах середньої освіти. Всі заклади, крім 72, почали освітній процес. Продовжуються канікули в Івано-Франківській, Переслянській, Корчівській, Надвірнянській територіальних громадах. В інших громадах навчальний процес відновився. 5 закладів залишаються прихистком для внутрішньо переміщених осіб у нашій області. І від всіх закладів, які відновили діяльність дошкільної освіти, 329 закладів відновило з 466 для дошкільної освіти. Аби школярі бодай частково відволікалися від жахіть війни, для них організовують повноцінну навчально-виховну програму, яка була чинною у попередні роки. Зокрема, не були скасовані предметні олімпіади. Цього навчального року у них взяло участь 19 тисяч обдарованих дітей. Це велика кількість, вони відбулися всі з дотриманням усіх безпекових вимог і оцінені. В другому етапі, який зараз проходить, близько 1500 дітей беруть участь і близько 500 педагогів до цього залучено. Продовжити очне навчання вдалося завдяки обладнанню шкільних бомбосховищ. На це торік виділили понад 7 мільйонів гривень. Коли ми почали це робити, укриття були просто в такому стані, що це укриття не можна було говорити. Голови громад можуть підтвердити, як все почали практично спочатку робити. Це були такі підвали, які просто вже роками не використовувалися, а якщо вони використовувалися, то зовсім інших цілей. Ця робота не повинна бути зупинена. Ми повинні далі працювати і працювати над тим, щоб кожна школа мала надійне, якісне укриття, де це є можливо. Ті школи, які не мають такої можливості зробити укриття, діти там не повинні навчатися. Загалом навчальні заклади Прикарпаття відвідує 161 тисяча дітей. З них 4,5 тисячі вимушені переселенці. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.